Цими вихідними вперше в Україні відбувся чемпіонат світу зі спортивно-бального танцю. Очікували, що у Києві зберуться учасники зі всього світу. А як виявилось, до України доїхали пари з Росії, Франції, Італії, Молдови та Англії. Пригласити таких суддів, зібрати пари – це дуже складно. І в наше час це практично нереально зробити так, як хочеться, завжди на 100%. Але не дивлячись на малу кількість країн, присутніх на чемпіонаті, конкуренція була неймовірна. Адже кожен хотів стати переможцем. Ми ніколи не працювали в Україні, але ми чули, що у вас є дуже сильні пари. Також на змаганнях були присутні 30 прискіпливих суддів з різних країн, які у минулому завойовували титули чемпіонів світу та Європи. Я думаю, вийшов хороший чемпіонат, а деякі учасники, особливо діти, просто чудові. Пари мали виконати 10 танців, серед яких вальс, пасодобль, танго та інші. Учасники змагались у різних вікових категоріях – ювеняри, юніори, молодь, дорослі та сеньори. Всі вони сильно нервували і шалено хотіли стати переможцями. Сказали, що ми будемо вторими, ми змагались, і ми першими стали. У змаганнях приймали участь близько тисячі пар, і серед кожної категорії знайшлися свої переможці. Ми ж сподіваємось, що це не останній чемпіонат світу зі спортивно-бального танцю в Україні.